Грушевський очолює кафедру у Львові, входить у політичне життя Надніпрянської і Галицької України. Його соратником по науковому товариству імені Шевченка стає Іван Франко, а в особистому житті стаються великі і гарні переміни. Думаю, що для вас не тайна моя симпатія до вашої особи. І я мушу знати, чи можу будувати на їй які більші надії. Шукаю товариша щирого, розумного і доброго, співробітника в праці громадській, аби жити з ним душею в душу. Про одруження Грушевського з Марією Вояковською, яка стала його супутницею до кінця життя, у документальному серіалі «Гра долі». Дивіться третю частину фільму «Михайло Грушевський» на YouTube-каналі. Підписуйтесь і не пропустіть найцікавіші історії кохання.